Побачити Криворіг з висоти пташиного польоту можливо з Петровського відвалу. Для цього вам потрібно піднятися на 45 метрів по ось цій стежці. Дорога на гору для людей, які вперше підкорюють Петровський відвал, доволі складна. Проте усі, хто досягає найвищої точки, з упевненістю кажуть – це того варте. Захоплюючі краєвиди міста. Під ногами мінерали, навколо квіти і трави. Туристичний гід Володимир Огур може про ці місця говорити годинами. Сьогодні це його 193-я екскурсія – не Петровський відвал. Він фактично став народним таким місцем відпочинку. Відрізняється від парку своєю дикістю трошки, тим, що можна тут і мінерали зібрати, і побачити дуже цікаві рослини. Головне, що він фактично доступний для кожного. Тут на відвалі, на моїх екскурсіях були віковий такий діапазон від 1 рік 8 місяців, хлопчик був, який сам піднявся, і баришня сама старша на момент її підйому було 83 роки. З вершини Петровського відвалу видно майже усе місто. Техногенні ландшафти, житлові будинки, впізнавані місця Кривого Рогу. Нерідко саме тут люди розуміють, що таке відчуття свободи. Видно приблизно 70% міста. Не видно тільки житловий масив північного комбінату і не видно житловий масив південного комбінату. Все інше видно. Навіть як тут є одна точка на краю Петровського відвалу, видно навіть мікрорайон Карачуни. Відчуття свободи, воля, свіже повітря. І хочеться так от прийдеш сюди і очищаєш свою душу від всякої нечисті. Історію у цьому місці можна почути від гіда, а побачити під ногами. Колись це каміння було під товщею землі. Проте з розробкою рудного родовища усе змінилося. Тож можна упевнено сказати, зараз під ногами пласт вікової історії. Та що там століття? За даними геологів, вік цих мінералів вимірюється мільярдами років. А от видобувати руду тут почали у 50-х роках минулого століття. Це відвал Гліївацького кар'єру, кар'єру номер 1 – це ГЗК, які почали розробляти ще в 57-му році в квітні. Тут скришні породи, глина з безрудним кварцитом. І в основному ця місцина, де ми стоїмо, це аспідні сланці. Дуже багато халцедонів, дуже багато кварцу. Вони дуже гарні, дуже багато джаспелітів. На вершині відвалу на власні очі можна побачити справжню силу природи. Люди вперто продовжують висаджувати на камінні дерева, кущі та квіти. Насамперед, піклуючись про екологію. Наслідок рекультивації, ось такі гори порожньої породи могли б виглядати як природні гірські масиви. А для багатьох це ще й символічна місія – залишити тут гарний спогад про себе. Навіть на новій частині, де буквально ще 10-2 роки тому насипані каміння були, вже ростуть вже сіянці цих берізок. Тополі. Є унікальні рослини, тому що вони переселені з Києва, з других районів міста. Це червоний дуб і дуб звичайний. І також екскурсанти перевезли, посадили тут, уже започаткували таку діляночку землі червонокнижних рослин. Є сон-трава, кущик, але він такий один, не розповсюджується поки що. І ковилова така галявинка є. Тетяна вже у 6-те на Петровському відвалі. Каже, тут відпочиває тілом та душею у гармонії з навколишнім світом. Я відчуваю тут зв'язок з природою. Тобто я тут перезагружаюсь. Мені подобається просто як розчинятися з природою. Більш за все люблю спостерігати за ось там рослинами, маленькими шитими букашечками. Ось ці сланці, ось бачите, як книжечки. Ну я їх так називаю, це вже моя назва, я придумала, що це книжечки. І хочу собі знайти таку маленьку книжечку, прямо забрати додому, тому що я за ними скучаю. На екскурсіях Володимира Огура є традиція у певні пори року поєднувати приємне з корисним. Романтика по-криворізьки – це коли ти висаджуєш тюльпани на відвалах. Вже навесні наступного року тут буде справжній квітник.
Про висаджування тюльпанів у цій місцевості допитливі туристи давно вже знають і з радістю роблять свій внесок в озеленення відвалу. Вже незабаром, вірять, ці купи каміння будуть виглядати зовсім по-іншому. А починалося все з небанального подарунка. У 77-му році Володі хтось подарив, не пам'ятаю, вроді з Карпат, от, подарив йому тюльпани, насіння тюльпан. І навіть голландські там були. І почали садити на тому схилі. От, там глина. І це кожен рік ми досаджуємо, досаджуємо. Весною прийти і помилуватися, навіть я живу на Артемі, мені видно з дому, як вони тут, вся гора червона. Михайло Бостров, Олександр Домашов. Постфактум.